This is Access Radio Chicago, 1240 AM, WSBC Chicago. The views, opinions, and beliefs expressed on this radio program by the hosts, co-hosts, guests, and or callers do not necessarily reflect those of this radio station and its ownership. The following program, Voice of the Gospel, is paid for by Oleg Bebko and guests. Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас і запрошуємо до радіопередачі «Голос Євангелії», яка звучить кожного четверга з 7 до 8 години вечора на хвилі 12.40 АМ. Наше бажання донести добру новину Ісуса Христа в кожен дім і в кожну сім'ю. Шановні слухачі, Слово Господнє сьогодні читаємо з книги псалмів. У псалмі 72-му Асаф звертається до Бога з такими словами: «Та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене». Яка чудова обітниця Божа для тих, хто з ним, тобто для його дітей. Сам Бог тримає нас за руку і веде у славу небес, у рай. Хто тримає твою руку, любий друже? Святе Письмо каже тільки за двох господарів – Бога і сатану. І якщо ти не поклав свою руку у руку живого Бога, ти простуєш просто в ад. Сам Бог пропонує тобі свою дружбу сьогодні. Прийми його запрошення, і ти будеш його дитям. Верби позгинались низько до ставка, в чистих водах задивлялись в синії небеса. В їхнім віки соловейко пісню щебетав, в своїй пісні птах маленький Господа прославляй, Господа прославляй, Господа прославляй. В своїй пісні соловейко Господа прославляй. Вітер пісню в гай широкий полем житнім ніс, де на пагорбі високім дуб могутній ріс. Дуб ту пісню солов'їну заспівать не вмів. Він розправив своє віття й сильно зашумів. Творіння славить Бога, небо і земля. Звеселись, моє серденько, буду співати я. Славу Богу заспіваю за його любов, бо він спас мене від смерті, святую кров. Господу честь хвала, Господу честь хвала, бо він спас мене від смерті, Господу честь хвала, Господу честь хвала, Господу честь хвала. Love.
Читаємо послання апостола Якова, перший розділ з 21-го віршу. «Тому, відкинувши всяку нечистоту і залишок злоби, з лагідністю прийміть насаджене слово, яке може спасти душі ваші. Будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто слухає слово і не виконує, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого лиця в дзеркалі. Вона подивилася на себе, відійшла і зараз же забула, яка вона. А хто вникне в досконалий закон, закон свободи і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блажений буде в своїй діяльності». Водій, який не дотримується сигналів світлофора, це потенційний учасник аварії. Кожен, хто намагається проїхати на червоне світло, чи той, хто зупиняється, коли спалахує зелене, наражає на небезпеку і своє життя, і життя навколишніх. І хоча буває неприємно зупинятися на кожному перехресті, коли ви поспішаєте, потрапити в аварію значно неприємніше. У Біблії теж записані своєрідні сигнали, які покликані регулювати наше життя. Вона забороняє заздрість, гордовитість, ненависть, нешанобливість, егоїзм. Коли Дух Святий нагадує нам про ці заборони, необхідно негайно натиснути на гальма. Рухаючись у щільному потоці повсякденного життя, ми повинні проїжджати тільки на зелені сигнали доброти, смирення, любові, поклоніння і чистоти. Бог розробив дорожні знаки, щоб вони допомагали нам. І ми маємо так само уникати порушення вказівок, що є в Біблії, як приїзду перехрестя на червоне світло. Ось чому і пише апостол Яків, щоб ми були не тільки слухачами Божого Слова, а й виконавцями. Багато людей сьогодні слухають Христову науку. Ще менше тих, які читають та досліджують її. Але як мало таких, хто дотримується того, що чує і читає? А згідно Святого Письма, саме останні можуть розраховувати на Боже помилування. Дорогий друже, а чи помічаєш ти на дорозі свого життя небесні дорожні знаки? Чи ти думаєш, що можна жити без всяких обмежень і заборон? Це велика помилка. Як і в фізичному житті існують певні закони і норми, яких потрібно дотримуватися, так і в духовному є конкретні правила, порушення яких веде до сумних наслідків. На землі життя таке коротке, швидко, беззупинно так летить. Юність і дитинство незворотні, і життя до зрілості спішить. Друже, для Христа жити поспіши, і тоді в житті щасливий будеш ти. А як до Христа в юності прийдеш, долю свою збережеш. Хай земне життя тебе не вбавить, і розваги ті, що на землі, присвяти для Бога його слави, ти та прекрасні свої. Друже, для Христа жити поспіши, і тоді в житті щасливий будеш ти. Як до Христа в юності прийдеш, долю свою збережеш. Небагато на землі ти втратиш, як своє життя віддаш Христу. З ним ти будеш радісно співати, і майбутність вирішиш свою. Друже, для Христа жити поспіши, і тоді в житті щасливий будеш ти. А як до Христа в юності прийдеш, долю свою збережеш. Друже, для Христа жити поспіши, і тоді в житті щасливий будеш ти. А як до Христа в юності прийдеш, долю свою збережеш, долю свою збережеш.
Шановні слухачі, останньої зустрічі ми розглянули дві точки зору на походження Всесвіту. Перша – самозародження, а друга – створення світу вищим розумом, тобто Богом. Прийняття першої приводить до відриву людини від основи свого буття, від Бога. Як наслідок цього, ми читаємо в книзі пророка Ісаї 59 розділ. Отож бо, Господня рука не скоротилася, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бо тільки переступи ваші відділяють вас від вашого Бога, і ваші гріхи ховали обличчя його від вас, щоб він не почув. Бо ваші долоні заплямлені кров'ю, ваші ж пальці беззаконням, уста ваші говорять неправду, язик ваш белькоче лихе. На початку свого існування людина була поставлена Богом в особливе становище – володіти землею і панувати над усім земним творимом. Тобто Адамові та його нащадкам було дано право беззастережного управління як живою, так і неживою природою на землі. Але наслідком гріхопадіння в Едемі, як бунту проти Бога і недовіри до нього, Бог полишив людей цього права. Люди виявилися беззахисними проти стихійних сил природи і стали нездатними правильно керувати життям на землі. Підірвавши в людей віру в Божу любов до них, диявол вніс в її життя ненавість замість любові, безлад та хаос замість гармонії в найважливіших ділянках життя – в сімейних та родинних стосунках. Розрив з Богом привів і до розриву зв'язків між людьми, які в своїй біді почали звинувачувати один одного, а потім і Бога. Так Адам свою провину поклав на жінку і водночас на Бога, кажучи, що це Бог дав її йому. Жінка, в свою чергу, перенесла свою провину на змія, кажучи, що це він спокусив її, і вона їла заборонений плід дерева пізнання добра і зла. І по сьогодні таке становище залишається незмінним в більшості випадків. Нам усім властиве звинувачення всіх і всього у своїх невдачах, помилках і, як не дивно, в прямому порушенні як Божих, так і людських законів. Божий пророк Ісая, що жив за 7 століть до нашої ери, ери християнства, від імені Бога сміливо звинувачував своїх сучасників в аморальному житті та злих нахилах. На жаль, впродовж майже 3000 років з того часу, як людство, що тепер визнає еволюцію як незаперечний факт, продовжує морально деградувати, всупереч твердженню теоретиків еволюції, що життя в усіх його проявах прямує по висхідній, від нижчих ступенів до вищих шаблонів суспільного розвитку. Атеїзм є причиною особливої проблеми, яка стоїть перед його послідовниками. Якого морального кодексу дотримуватися? Адже, якщо дотримуватися 10 біблійних заповідей і вважати їх за основу моралі, то необхідно визнати їхнє початкове джерело – Бога. Але якщо Бога немає, то чому люди повинні звертати увагу на них і підкорятися цим заповідям? Але якщо немає першоджерела істини, на основі якого можна відрізнити правильне від неправильного, тоді що дає людям підставу засуджувати злочини, направлені проти людства? Цілком можливо, що ці злочини чинили, слідуючи положенням еволюції, що тільки сильні виживають в боротьбі за існування. Тезис про виживання сильних не веде до взаємоповаги, до любові як основи життя, а навпаки до ненависти, вбивства, війни та переступів. Чи не за це звинувачував Ісая своїх співвітчизників? Ваші переступи, беззаконня, долоні заплямлені кров'ю, неправда уст, язик лихий – ось далеко неповний перелік аморального обличчя людей, що піддалися впливу безвір'я. Чи ми живемо в кращий час, шановні радіослухачі? Але є ще надія. Господня рука не скоротилася, щоб не помагати, говорить Божий пророк. Прожив немало на землі, усе як в сні було і не стало. Літа мої, як журавлі, кудись летять і не вертають. А далі що, куди йти? Лягли на очі тихі тіні, кому журбу свою нести? Гарячих скронь холодний іні. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить,
Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Все перегірко наполим, усе, що мав, що не збулося, все відійшло, як час уплив. Журба лишилася і осінь, ген вдалені сніги горять, і підступав все ближче вічай, але ж горить, горить зоря, вона мене до Бога кличе. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Один із володарів середньовічної Європи був дуже щедрий. Якось одна бідна матуся попросила в нього 5 срібняків, які були необхідні в її нужденному стані. Володар відіслав свого секретаря, котрий приніс їй аж 50 срібняків. «Це помилка. Я просила лише про 5 срібняків», – сказала бідна жінка. Але секретар показав їй папір, на якому володар дійсно написав 50. Добра матуся пішла до володаря з папером в руці. «Ваша величність», – вигукнула вона, – «тут є помилка, ви помилились на 1-0». «Справді, ви маєте рацію», – відповів володар. Він узяв перо і, посміхаючись, дописав іще 1-0. Зворушена жінка прочитала 500 срібняків. Наш Господь подібний до цього володаря у тому, що не тільки дає нам те, про що ми просимо, але й додає набагато більше. Апостол Павло, розпочинаючи своє послання до Ефесян, славить Бога такими словами: «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенством у Христі. Бо в ньому Він нас вибрав перед заснуванням світу, щоб ми були святі, бездоганні перед Ним у любові». Тобто всі духовні благословіння, навіть ті, про які ми ще не уявляємо, є доступні вже нам у Христі, якщо ми довірилися в ньому. А у тому ж посланні, у 3-му розділі, вірш 20, Павло пише, що Бог може зробити куди більше за те, чого ми попросимо, або про що ми розуміємо за діючою в нас силою. Слава йому за це! Зачиню за собою двері і схилюсь біля твоїх ніг. У жахливій землі пустелі ти мене захистив, зберіг. В тіні крил я твоїх сховаюсь і живої води нап'юсь. Я в любові тобі признаюсь, мій Господь, добрий мій Ісус. Тіні крил я твоїх сховаюсь і живої води нап'юсь. Я в любові тобі признаюсь, мій Господь, добрий мій Ісус. В тобі плаче душа і радіє, лиш
для тебе мої пісні. Мій притулок, моя, ти надія, моє щастя, Ісусе, ти. Я до тебе прийду в молитві, притулюсь до твоїх долон. Я забуду про болі битви, я відчую твою любов. Я до тебе прийду в молитві, притулюсь до твоїх долонь. Я забуду про болі битви, я відчую твою любов. Ми заохочуємо всіх читати Слово Боже, Святу Біблію. Наша молитва і наше щире бажання, щоб і наші земляки знали і вірили в живого Бога, Творця неба і землі, нашого Спасителя. І тому ми хочемо запропонувати вам Біблію на українській мові безкоштовно. Якщо ви ще не маєте Біблії на рідній мові, пишіть на таку адресу. Голос Євангелії, 6751 Riverside Drive, Bervin, Іллінойс 60402. Або залиште своє ім'я та поштову адресу по телефону 708-839-0996. Також, якщо ви бажаєте отримати копію цієї передачі на CD-диску, або бажаєте отримати копії постійно, пишіть на ту ж саму адресу. Нехай Господь поблагословить вас. Господь для нас ти дорожчий, скарби всіх на цілій землі. Ти цінніший перлів діамантів, і все моє багатство лиш тобі. Знову настав час нашої зустрічі, любі друзі. І ми щиро раді привітати вас у програмі «Подорож країною Біблія».
Відкладіть на деякий час свої справи і приєднуйтесь до нас. Ми продовжуємо вивчення книг так званих малих або пізніх пророків Старого Завіту. І сьогодні звернемося до Єремії Північного Царства, пророка Осії. Пророцтва – це завжди алегорії. Ми поговоримо про вражаючі алегорії пророка Осії. Отже, вражаючі алегорії. Блудодійство було найбільшим гріхом народу Північного Царства, коли пророк Осія проповідував свої виключно відверті проповіді. Вітаю вас на наступному занятті міні-біблійного класу. На нашому минулому занятті я познайомив вас з пророком Осією. Послухайте, як проповідував пророк Осія. Не дають їхні вчинки вернутися до Бога, бо дух блудодійства всередині їхній, і не віддають Господа. Вони злістю своєю втішають царя, а своїми обманами – зверхників. Усі вони чинять перелюб, мов піч, яку пекар розпалює, що напалювати перестає. Хоч я викупив їх, та вони проти мене, говорять неправду, і вони в своїм серці не кличуть до мене. Я чув про одного священника, який працював в такій церкві, в якій кожного року приймалося рішення залишати цього священника на наступний рік чи ні. Один чоловік з церкви, цього священника, підійшов до нього і сказав: «Ми вирішили, що ми хочемо залишити вас на наступний рік». Священник відповів: «Я такий радий це чути, я дуже вдячний, що вам подобається моє служіння». Той чоловік відказав: «Я не казав, що нам подобається ваше служіння. Відверто кажучи, деякі з нас вважають, що церкві взагалі не потрібен ніякий священник». Ось що казав Осія: «Ні на що не гідні, ось які ви, немов напівспечений хліб». І так було насправді. Вони стали, немов той обманливий лук. О, Самарія! Аж доки не можуть вони від провини очиститись. А що вітер вони засівають, то бурю пожнуть. Це дуже знайомий вираз. Ізраїль поковтаний, став між народами він, як та річ, що до неї немає замилування. На нашому минулому занятті ми розглядали найкращі проповіді пророка Осії. Коли ви вивчите ці проповіді Осії, ви зрозумієте, як Бог насправді ставився до тих царів, яких хотіли собі діти Ізраїлеві. Осія казав: «Усі їхні злочини почалися з того часу, коли вони попросили в Самуїла царя. Там я почав ненавидіти їх. Я спроваджу їх з моєї землі через їхнє блудодійство. Я більше їх не любитиму. Я дав вам царів в своєму гніві і забрав їх назад». Ось як ставився Бог до царів, яких хотіли мати Ізраїлеві діти. Ось як ще казав Осія: «Як священники, так і люди». Саме Осія сказав цю фразу. Він сказав: «Священники, не вказуйте пальцем на інших. Я вказую пальцем на вас». Ісая, Єремія, Єзекіїль та Осія – всі вони звинувачували духовних лідерів Північного Царства в тому, що життя там було аморальним. Осія дуже чітко висловлює своє звинувачення: «Не думайте, що я кажу про когось іншого. Я кажу про вас, священники». Можливо, ви чули історію про священника, до якого кожної неділі приходив служитель і казав. То була чудова проповідь. Всі зрозуміли те, що ви хотіли їм розказати. А священник собі думав: коли вже моє послання дійде до цього служителя? І коли він зрозуміє, що я проповідую і до нього? Одного дня була дуже погана погода, і в церкві не було нікого, окрім священника та служителя. Священник провів ціле служіння. Він розказував чудову проповідь, і він подумав: сьогодні той служитель, напевно, зрозуміє, що я проповідував до нього. Але біля дверей служитель зупинив священника і сказав: це було чудове служіння, священнику. На жаль, ніхто його не почув.
Я думаю, Осія говорить до священників. Я проповідую саме до вас. Не думайте, що я проповідую до когось іншого. Окрім цього послання, в книзі пророка Осії є кілька алегорій. Там є пророцтво, яке ви відкриєте, якщо зрозумієте певні символи. Наприклад, імена дітей, яких мав Осія з Гомер. Дещо ці імена вам розкажуть. Лорухама. Так звали одного з дітей Осії. І це ім'я означає «непомилувана». Це означає, що асирійський полон прийде, і Бог не покаже своєї милості, коли це трапиться. Також було ім'я Луамі, що означає «не мій народ». Коли народився Луамі, Осія назвав його «не мій». Вчені, які вивчають біблійні пророцтва, кажуть, що в цих іменах міститься справжнє пророцьке послання. Вони кажуть, що Луамі означає певний період в історії. Пророцтво говорить, що в історії буде такий період, коли єврейський народ більше не буде обраним народом, бо він сам обере не бути обраним. Ми бачимо це якраз в наші часи. Ось що ще говорив Осія в своїх проповідях. «Мій народ вирішив покинути мене, тому я покараю його рабством, і ніхто не визволить їх з нього». Тут йдеться про полон Ізраїлю Асирією. Асирійський полон Ізраїлю був назавжди. Народ Північного царства Ізраїлю не повернувся з асирійського полону, і Осія пророкував, що вони з нього не повернуться. Осія разом з Павлом та іншими пророками також пророкують духовне повернення цього Божого народу в останні дні. Так як Осія пророкує про Північне царство, він не говорить про повернення з Вавилонського полону через 70 років. Але Осія дає їм послання надії. Всі пророки проповідують послання надії. Але для того, щоб розповісти це послання надії, Осія повинен був звернутися до останніх днів, коли відбудеться духовне повернення Ізраїлю до Бога і Бога до Ізраїлю. Це повернення ще не відбулося. Вивчаючи 12 пізніх пророків, ми відкриваємо, що всі вони пророкують це духовне повернення Ізраїлю та відбудову Ізраїлю. Але багато з цих пророцтв ще не виповнилося. Пророк Захарія скаже про той день, коли євреї знову будуть великими проповідниками, такими, якими вони були в часи цих 12 пророків, які були найвеличнішими пророками. Пророк Захарія говорить, що прийдуть часи, коли так буде знову. Захарія говорить, що люди будуть підходити до євреїв і казати: «Господь з тобою», і вони захочуть почути від них слово. Це ще не виповнилось. Коли пророк Осія проповідує про тягар Божого серця, тягар Божої любові до Ізраїлю, який виявлявся в покликанні ізраїльського народу до духовного повернення, Осія красномовно говорить: «Мені не потрібні ваші жертви. Я хочу, щоб ви пізнали мене». Щоб досягти їхніх сердець, Осія проповідує так, як це робив Єремія: «Звільніться від жорстокості свого серця, бо прийшов час шукати Бога, щоб він прийшов та звільнив вас. Поверніться назад до Бога і завжди очікуйте від нього благословінь». Хтось сказав: «Очікуйте великих речей від Бога і намагайтеся зробити великі речі для Бога». Ось про що проповідував пророк Осія. Коли народ Північного царства Ізраїлю майже дійшов до Божого покарання у вигляді асирійського полону, Осія говорить ізраїльтянам, що Бог ніколи не хотів, щоб вони мали царів. Осія нагадує їм, що саме царі призвели їх до такого лиха. Осія говорить: «Погубив ти себе, о Ізраїлю, бо ти був проти мене, спасіння свого. Де цар твій тоді? Нехай він поможе тобі по містах твоїх усіх. А де судді твої? Що про них ти сказав? Дай нам царя та князів. Я тобі дав царя в своїм гніві і забрав у своїй ревності». Саме тут Бог говорить: «Я дав тобі царя в своїм гніві і забрав у своїй ревності». Коли Бог говорить про Ізраїль, він іноді називає його Єфрем.
Бог каже: провина Єфрема зв'язана, схований прогріх його. Болі, немов породіллі, найдуть на нього. Немудрий він син, бо інакше не був би так довго в матернім нутрі. Це чудове зрівняння. Ось я говорю до них: Бог хоче, щоб ви повернулися до нього та покаялися. Всі пророки проповідували це послання розкаяння. Він хоче, щоб ви розкаялись в своїх серцях, тоді він зможе відновити вас духовно. Але ви поводите себе, немов те дитя в матернім нутрі, яке говорить: «Я не хочу народжуватися». І воно відмовляється народжуватися. Це дуже доречна метафора. Тільки уявіть собі дитя внутрі матері. Це дитя могло народитися та увійти в життя. Але через те, що дитя не знає, що таке життя і як воно виглядає назовні, дитя не хоче народжуватися. Саме там знаходиться багато людей духовно. Бо хоче дати їм нове народження, але вони лякаються цього і поводять себе, немов те дитя в матернім нутрі, яке відмовляється народжуватися. Після того, як Осія дав нам ці чудові проповіді, він підсумовує свої проповіді, кажучи: «Хто мудрий, то це зрозуміє, розумний і пізнає». Теологи сперечалися щодо досвіду Осії. Чи то був літературний досвід? Чи це насправді трапилось з ним? Чи він бачив Божу руку в цьому і тому зростав духовно і бачив послання Божої любові в своєму досвіді? Або він просто був великим проповідником і використав це як алегорію? Було це насправді чи ні? Це не суттєво. І це не відводить нас від правди. Отже, чи відбувалася історія Осії насправді чи ні, в будь-якому випадку життя Осії було сповнене алегоричного значення. Послання, вражаючи алегорії Осії, це Божа любов. Пам'ятайте, ви не можете зробити Божої любові. Божа любов безумовна. Бог любить нас у будь-якому випадку. Всі пророки скажуть вам те саме. В цьому полягає велике послання пророка Осії. Чи вам вже довелося відчути цю безумовну Божу любов? Якщо ні, вона відкрита для вас. Не поводьте себе як діти Ізраїлю. Скажіть «так» сьогодні його любові. Тобі серце йому відкрить, він дасть.
Боже мій, прийди, спасіння його прийми. Вечір, любі хлопчики та дівчатка, послухайте біблійну історію. Ісус прийшов до невеличкого селища Ветсаїди. До нього привели сліпого, щоб Ісус торкнувся його і вилікував від сліпоти. Ісус узяв сліпого за руку і вивів його із селища. Потім він своєю слиною помазав йому очі, поклав на нього руки і запитав: чи бачить він тепер щось? Той подивився довкруг і каже: бачу людей, що проходять, і вони схожі на дерева. Тоді Ісус знову поклав руки йому на очі і звелів подивитися навкруги. Цього разу чоловік уже бачив так, як потрібно. Він зцілився. Після цього Ісус відіслав його додому, звелівши нікому нічого не розповідати. Славлю я і слав тебе, Сина Божого Христа, Він відкрив нам світ новий і найкращим другом став. Він відкрив нам світ новий і найкращим другом став. Ним живу в любові я, тішусь цим і дорожу, а його святе ім'я ніжно в серці бережу. А його святе ім'я ніжно в серці бережу. Воскрес!
Матвійкові було 12 років, але він вже працював. Його батьки померли, і жив він зі своєю бабусею, яка була старенька і хвора. Вона трошки заробляла, продаючи дитячі іграшки, які сама ж і виготовляла. Матвійко працював на чоловіка, який чистив печі. Він був досить заможною людиною, але також дуже жорстокий і злий, тому платив дуже мало за важку і брудну працю хлопчика. Матвійко з бабусею жили на горищі і майже впроголодь. Але наставали ще гірші часи. Захворіла бабуся і не могла зовсім працювати. Матвійчиного заробітку ледь вистачало на їжу. Пройшов місяць, і господар потребував плату за помешкання. А платити було нічим. І безжалісний господар погрожував викинути їх на вулицю. Матвійко пішов на роботу, дуже зажурений. Сьогодні вони мають чистити піч у багатих людей. Їхній повар завжди давав Матвійкові щось поїсти. А ще Матвійко любив розглядати красиві кімнати, де були чудові картини, килими, великі зеркала. За наказом майстра хлопчик поліз в одну із печей. Він працював старанно, але весь час думав про свою хвору бабусю. Всередині печі були різні ходи, і він загубився. Замість того, щоб вийти у вітальню, він вийшов в спальній кімнаті самої господині. Переляканий Матвійко почав розглядати чудову кімнату. І тут його погляд зупинився на письмовому столі, де лежала купка золотих монет. Серце хлопчика часто забилось. Однієї такої монети вистачило, щоб заплатити за помешкання і навіть на їжу. І тоді його біді прийшов би кінець. В нього виникло велике бажання взяти хоча б одну монету і швидко втікти. Ніхто б і не здогадався, що це він взяв. Матвійко швидко підійшов до столу, протягнув руку до монет і раптом зупинився. Перед очима появилася бабуся, яка кожний вечір разом з ним молилася молитву «Отче наш». І чітко пролунали в голові слова: «І не введи нас у випробовування, але визволи нас від лукавого». Матвійко голосно повторив ці слова: «І не введи нас у випробовування, але визволи від лукавого». Опустивши голову, зажурено він відійшов від столу. «Чому ти такий зажурений?» – раптом пролунав ніжний голос. Перед ним стояла господиня, яка все бачила через привідчинені двері. Вона зрозуміла, що перед нею стоїть голодний, бідний, але чесний хлопчик. Матвійко дуже злякався, але потім розказав господині, в якому скрутному становищі опинився він і його бабуся. Пані уважно вислухала і сказала, що йому допоможе. І дотрималася свого слова. Вона допомогла Матвійкові знайти добру працю, і він зміг оплачувати квартиру, і ще залишалося й на їжу. Він виріс і став чудовим майстром, і все життя пам'ятав слова: «І не введи нас у випробовування, але визволи від лукавого». Любий друже, якщо іноді станеться з тобою таке, згадай ці слова, і вони й тобі допоможуть вистояти у любому випробовуванні. До тебе, Боже, руки я здіймаю, твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмінну маю, і світлою стає
душа моя, ти світлою стає, душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю. І в цьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина проста. Останній час це буде не останній для того, хто повірив у Христа, для того, хто повірив у Христа. Ти мій спаситель, ти моя надія, що завтра день не згасне у пісні. З тобою буду я по-справжньому радіти. Ти мій Господь, а я навіки твій. Ти мій Господь, а я навіки твій. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю. На цьому передача завершується.
Дякуємо всім, хто слухали нас. Нам було б цікаво дізнатися про ваші враження та побажання. Або якщо під час радіопередачі у вас виникли запитання, телефонуйте за номером 708-839-0996. До наступної зустрічі, яка відбудеться рівно за тиждень о 7 годині вечора на цій же хвилі. Ми щиро запрошуємо вас відвідати Українську Баптистську Церкву, що знаходиться в місті Бервін, за адресою 6751 Riverside Drive, Бервін, Іллінойс, 60402. Богослужіння відбуваються кожної неділі о 10:30 ранку, а також о 6 годині вечора. Нехай милостивий Бог рясно поблагословить вас на все добре! The preceding program, Voice of the Gospel, was paid for by Oleg Bebko and guests. This is Access Radio Chicago, AM 1240, WSBC, Chicago.